Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 56 700 осіб ліквідовано, танків 2275 бойових броньованих машин 4832, артилерійських систем 1368, РСЗВ 328, засоби ППО 171. Літаків 259, гелікоптерів 220, автомобільної техніки та автоцистерн 3701, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 966, крилаті ракети 241, спеціальна техніка 130. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!